Гераклова трава, або, як кажуть в народі, борщівник. Рослина, що росте за вишки понад 2 метри та має рясне цвітіння. Зустрічається вздовж берегів річок, доріг та полів. В Івано-Франківському регіоні ця отруйна рослина поширена. Завідувач кафедри дерматології та венерології медичного університету Олександр Олександрук каже, прозорий водянистий стік борщівника, потрапивши на шкіру під дією сонячних променів, спричиняє опіки різної тяжкості. По суті, якщо, скажімо так, порівнювати з звичайними опіками, то тут виникають опіки одразу другого або третього ступеня. Третього ступеня – це ті, які супроводжують утворенням геморагічних міхурів, які потім, власне, приводять до утворення рубців. Але це ще не кінець історії. На жаль, до класичного опіку в перспективі на цьому місці ще й приєднюється дуже часто алергічний дерматит або контактна хронічна екзема. Тому люди, які перенесли опік після контакту з борщовиком, на жаль, протягом найближчих років після цього явища можуть в цьому місці ще й мати періодично гостру екзему шкіри. Сезон цвітіння борщівника припадає на початок літа. Промити уражену шкіру, перебинтувати ділянку тканиною та закрити доступ до сонця – це перші поради медиків, які варто зробити після контакту з отруйною рослиною. Оскільки, власне, комарини, які є в соці, точно всмокталися в шкіру, ця чутливість до сонця буде зберігатися протягом наступних декількох тижнів. І, відповідно, всі ці тижні ця ділянка шкіри має бути захищена від сонячних променів, має бути закрита. А якщо вже з'являються ознаки подразнення, тоді ми приступаємо до лікування по, власне, загальних принципах лікування дерматитів шкіри, в тому числі і опіків. Найкращий спосіб вберегтися від отруйної дії борщівника – уникати цю рослину та не проходити крізь хащі. Загоєння опіків може тривати понад 20 днів. Уляна Никулюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.